Усім привіт. Це у нас машина Anker Super Stretch, модель 220. Рукавна машина. Ось коливальний вертикальний човник. Тобто добиратись до нього завжди дуже просто. Дві задвижечки такі чорненькі. Витягується таке колечко. Ну і дістається сам човник. От з таким самим успіхом, бачу, якась там ниточка, ось таким самим успіхом назад чіпляється. Тобто у випадку, якщо потрібно буде чистити, значить отаким чином береться. Ось береться щіточка, використовує таку. Ось десь були в мене ще інші. Ну, переважно, я думаю, в кожного знайдеться зубна щітка, яку вже не потрібно. От вичищається повністю все гніздо, можна глобальніше, тобто відкручується ігольна пластина, можна в цьому ділянці, ну, ігольна пластина, ось ігловод, вони саме більше будуть смітитися, тому саме тут потрібно буде вичищати і змащувати. Відповідно береться крапелька масла, капається там з одної сторони, з другої сторони, трошки, тобто не треба його заливати. Для того, щоб потім човник, от у цій ділянці він має кататися в маслі. Тобто вона якби не досягає завжди до нитка до цієї ділянки. Нитка буде рухатись по внутрішній частині човника. От. Знову ж таки, закладається в вільний простір. Можна поставити так, щоб човник там просто помістився. Він має мати невеличкий люфт. Приблизно там біля міліметра, можливо там десь плюс-мінус. Ось, тому що в цей простір потім буде повертатися нитка. Ну і відповідно потім уже закладається шпульний копачок. Тобто хвостиком вверх, відкриваємо замочок і вставляємо. От, але перед тим як ставити, я попробую ще намотати нитку. Вузол намотки звичайно розташовується в цій ділянці. В цій машині він ось тут розташовується. От стрілочкою показано, піднімаємо вверх. От закладаємо, тобто є стрілочка, куди вона буде рухатися. І закладаємо. Тобто, якщо подивитися, так, включаємо. Видно, лампочка включилась. Так, а ми подивимося, відключається лампочка. Так, мотор. Зараз став. Педаль. Ось педаль. Тобто натискаю, нічого нема. Тобто включаю лампочку і підсвітка їде разом все. Чудово. Значить, далі надіваємо шпульку. Ось треба її покрутити таким чином, щоб внутрішній такий якби рухомий стержень, який має вийти і за це зайти з шпулькою. От. Сам механіка відключання, вона якраз керується оцим невеличким рухомим таким от стерженьком, який потім зайде в зацеп з шпулькою і відповідно відключить цю машинку. Так, далі. Так, будемо уявляти, що в нас тут стоїть шпулька з ниткою. Ось, потім ось отак от. Можна навіть навхрест, таким чином. І потім будемо намотувати. Ось отак от. Кілька обертів зроблю. Ох. От якщо придивитися, тут навіть є механізм, який тримає ніж. Тобто при повній намотці він його повинен обрізати. Або вручну обрізається. Ось уже захопило і обрізало. Ну, будемо вважати, що якщо я притримаю, трошки воно якби обріже пізніше. Тобто це треба буде мені ще дослідити. От, ніж просто дозволяє, трошки його можна буде підкориговувати, я так думаю. Гаразд. Намотали. Тобто він має завжди бути, шпулька не домотана там до повноти, тому що якщо забагато з горкою намотати, шпулька при закладанні шпульний копачок не буде крутитися вільно, а зажметься від повноти. Знову ж таки, закладається так, щоб було
крутилися за годинникою стрілкою. Тобто це, от якщо взяти, він занадто розслаблений натяг, треба його чуть-чуть посилити. Значить, за годинникою закручую, ще мало. Тепер ось при погойдуванні трошки спускається. Тобто такий натяг повинен бути. Все, з цим натягом завершили. Так, ниточку зняв. Так, ось так от. Гаразд. Знову ж таки, відкриваємо замочок, вставляємо хвостиком вверх. Можемо закрити. Ось тепер просиляємо верхню нитку. Ух, не пам'ятаю, як у нас тут. Вроді би так. От не пам'ятаю. Так, зверху має піти. Значить, має бути ось таким чином. Ось спочатку буде гачочок. Ось такий. І воно має піти звідси. І сюди. Добре. Зазвичай ці тарілочки утримують для намотки. Ну тут вона стоїть для шиття. Добре. Значить, перше направляю ще раз. Потім натяг верхньої нитки при підйомі. Розслабляємо тарілочки, пропускаємо крізь тарілочки. Далі піднімаємося вверх. Ниткопритягувач має щілинку. І вниз. Одна. Так, ця з другої сторони. І голочку. Значить, голка вселяється спереді зад, зріз на колбі дивиться в задню частину машинки. По-іншому тут не буде. Далі, перший укол витягуємо нижню нитку. Є. Ну і тепер, так, середнє значення приблизно там. Ну так, четвірку ставлю. Значить, це натяг верхньої нитки, це селектор переключання швів, регулятор кроку, рычаг зворотнього ходу. Тут є ще, отут у нас є механізм підйому опускання зубів. Далі закладаю столик. Ну і на нулю у нас буде пряма скочка. Так, це у нас була пряма строчка. Так, відрізаю довгі хвостики, щоб їх потім не пришити. Ось. І продовжуємо далі. Так, ще що хотів сказати. Значить, тут у нас прижим, регулятор прижиму лапки. Можна його прикручувати, розкручувати. Лампочка, якщо подивитись, ось її видно. Це звичайна лампочка на різьбі. Так, тут пише максимум 15 Вт. Зараз закриваємо, хоча кришка у нас оця не пластмасова, а алюмінієва. Тобто нема чому плаватись. Переключаємо на зігзаг. Так, включаємо. І чуть-чуть їдемо. Так, дивимося на шов. Перехрещення вроді би вдали. Значить, натяги зроблені і відрегульовані досить правильно. Ну, взагалі є градація ширини зігзагу, тобто можна виставляти дуже маленький крок і дуже вузький зігзаг, і будемо шити ось таким чином. Гарно. Так, ідемо далі.
це у нас синя позиція, тобто якщо навіть придивитися, на регуляторі кроку теж є якби кольори зазначені, тобто синя ділянка, тобто йде майже до нуля. Тобто від 5, тобто цей шов можна шити з проміжком від самого довшого до майже самого коротшого. Я поставлю 1,5. Взагалі цей шов називається як... Так, як ти тут йдеш? Так, по-моєму, бути. Називається потайний шов. Тобто ним пришивають, підгинають штанку і відповідно не видно потім шва взагалі. Треба буде почитати інструкцію, зрозуміти. Так, це у нас еластичний шов або стьоганий зігзаг. Теж роблю на такому самому кроці. Є. Далі. Це у нас вже йдуть стрейчові шови. Тобто червона. Малюнки червоні. І у нас от секція червона намальована на самому великому кроці. Тобто їх треба тільки шити на самому великому кроці. Це оверлочний шов. Машина взагалі дуже швидкісна. Багато машин, які я тестую, вони набагато повільніше працюють. Ось. Так, це багато відрізав. І ниточка втекла. Раз. Два. Три. Так, і наш разок. Так, ну, слив. Так, продовжуємо далі. Ось, ну і пряма строчка стрейчева. Є. Ну і ще лишається у нас петля. Петля на півавтомат. Значить так, ставимо в зелену зону. Відповідно, одиничка. Можна почати з закріпочки. Таким чином. Далі рухаємося вперед. Є. От, умовно. Ставимо через закріпочку. Піднімаємо голку вверх. І трічка. Ось петля для гудзика, акуратна, гарна. Ось така. Що я ще хотів прошити, попробувати більш плотну тканину. Ось коли мені присилали рулетні штори на як зразки. Так, де не можу. Ну, якщо брати, це така доволі плотна тканина. Схоже там на такий картон фактично. Спробуємо його в кілька слоїв поскладати. Так, тут вже буде 4. Я думаю, тут що достатньо. Взагалі ця тканина не є товста, вона просто плотна. Так, пряма, так, повертаємося до нуля, максимальний крок, і ще забув показати зворотній хід. Можна ще пошити, можливо трошки на таких тканинах треба піднімати крок на дві позиції вверх, для того, щоб все-таки перехрещення потім проходило десь в центрі тканини. Ну, принаймні, зшиваю його добряче. Я ще додавлю кілька слоїв. Давайте ще два додавлю.
то шкодить. Так, давайте ось так. Нормально прошиваю. Все тримається. Ось. Механіка взагалі гарненька в цій машині. Ось. Доступ теж нормальний, тобто як і в старших машинах, тобто на відміну від сучасних машин, які треба колоти на двоє, тобто передня панель і задня панель, тобто вони складаються майже усі. То ця машина відкривається, тобто майже навколо, знизу, тобто завжди простіше добиратися до механіки, ніж сучасні машини. Тобто треба, є два гнита зверху, які відкриваєш, так само на боковій поверхні, тобто є раз, два, три гнита. Тобто і вже можна залізти, почистити, подивитись, смастити. Тобто набагато простіше від сучасних, коли її треба повністю оголяти аж до корпуса. Тобто, мабуть, тепер не хочуть заморочуватися з фарбуванням корпуса. Тут, бачите, якби алюміній пофарбований гарненько. Тобто його треба було б підготовлювати, фарбувати. Тобто це лишні операції, які зараз виробник, мабуть, не йде. Ну, скоріше за все, десь дешевлені, самі розумієте. Гаразд. На цій машині поки що все. Попробував, потестував. Ніби все зрозуміло. Все, щасливо. До зустрічі.